Аби наказати про бездіяльність влади, потрібно відповідально підходити до вибору тих, хто до неї йде. Вже у неділю, 17 січня, у Борисполі, що на Київщині, пройдуть повторні вибори голови Бориспільської ОТГ. Час обмаль, а донести до виборця свою програму розвитку та пріоритети напрямку роботи необхідно. Поки одні розвішують агітаційну рекламу по місту на білбордах, інші йдуть до народу. Сьогодні один з кандидатів на пост мера Борисполя Володимир Кондратенко провів чергову зустріч із виборцями. На думку Володимира, така зустріч віч на віч з людьми набагато ефективніша та чіткіше донесе і мотиви кандидата, та його справжню мотивацію. У свою чергу Кондратенко розповів не тільки про свою передвиборчу програму, а й про себе, освіту, попередній рід діяльності та родину. Почитайте програми, кожну людину проаналізуйте, зробіть свій вибір.